вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Тема нашої прес-конференції наступна. Коли в Дніпрі запрацюють ялинкові ринки та скільки коштуватиме святкове дерево цьогоріч? Про це говоримо з Валерієм Величком, першим заступником начальника управління головним лісничим обласного управління лісового та мисливського господарства. Пані Валерія, вас вітаю. Ну, розповідайте, і коли в Дніпрі будуть ялинкові ринки з лісгоспу, скільки коштуватиме різдвяне дерево цьогоріч? Так, доброго дня. В першу чергу хочу попередити, що виїзної торгівлі лісгоспу області, а у нас без військового 8 лісгоспів, не будуть проводити лісгоспи, будуть реалізовувати ялинки лише на власній території. Це на території центральних офісів та на території лісництв. Що стосується цін на ялинки, практично вони не збільшились з порівняння з минулим роком. Приблизно я скажу, що вона трохи так відрізняється в залежності від місця розташування лісгоспу. Я повідомлю, які ціни по Дніпровському лісгоспу, які буде реалізовувати на своїй території. Майже всі знають, де він знаходиться, це на Космічній 35. Середні розміри я буду казати, середні розміри, які саме популярні ялинки, це від 1,5 до 2 метрів. Якщо менше, то трохи менше буде коштувати, якщо більше, то трохи більше. Так, середня ціна від 1,5 до 2 метрів ялинки, сосна звичайна 170 гривень, сосна кримська 260. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що сосну кримську дуже набагато важче вирощувати. Це більше затрат виходить на вирощування кримської сосни, і вона більше років їй потрібно, щоб досягнути продуктивного віку. Наприклад, сосна звичайна 6-7 років вже можлива реалізація. На жаль, сосна кримська довше вирощувати, і це у неї строк такий, що можна реалізовувати десь близько 10 років. Ну, з цим це і пов'язано, така різниця в цінах. А яка у вас максимально велика ялинка? Будь-яка. Ну, враховуючи попит минулих років, що є попит такий, що садочки або ще школи, ліцеї замовляють ялинки до 3,5 до 4 метрів. У нас ялинок немає, сосни звичайні, сосни кримські, то були такі у нас. Ну, це так, наприклад, там 2-3, там взагалі по області це не дуже багато. Я ж кажу, в основному це такі 1,5-2 метри, саме такий. Щодо кількості в цьому році? Стосовно кількості, на минулому році, на 20-й рік, перед новорічною кампанією, ми планували ліміти і тому подібне, дозвільні документи, ми виготовлювали на 31 тисячу. На жаль, може це пов'язано з ковідом або ще з чим, було реалізовано лісгоспами лише 12,5 тисяч штук новорічних ялинок. Позаминулий рік було 19 тисяч, ну бачите, якісь... Я правильно знаю, тобто в минулому році було заготовлено 31 тисяч? Ні, заготовлено, заплановано. Заплановано, да. А реалізовано 12 тисяч. Да. На цей рік ми запланували 29 тисяч. Скільки ми реалізуємо, це залежить від того, як наші громадяни будуть відмічати це свято. Стосовно того, що всі путають ту цифру, що заплановано і заготовлено. Ні, заготовлюють лісгоспи тільки по факту.
50 або 100 штук заготовили, реалізували, поїхали ще партію. Такого, щоб заготовили зразу всю кількість, а потім не знали, куди реалізовувати, такого у нас немає. Хоча у нас в основному всі новорічні ялинки, ну це сосна звичайна, ми так називаємо, бо так товар, назва товару новорічні ялинки, вирощуються на плантаціях, на спеціальних плантаціях, які спочатку були заплановані тут вирощувати саме дерева для реалізації. Наприклад, у нас стандартних цих новорічних ялинок, які можливо для реалізації від метра і до там 3-3,5, близько 60-70 тисяч, це стандартних. Ну, ми всі розуміємо, що таку кількість нереально реалізовувати, тому що попит щорічно спадає. Скільки в цьому році ми реалізуємо, ще невідомо. А чи є у вас такий вид, як ялина блакитна? Ялина? Ні, немає у нас. На наших питомниках вирощують сосну звичайну, можна придбати і скома, можна придбати і таку спиляну, ну там ялинка, ну і дуже рідко беруть, тому що всі вже знають, це не секрет ні для кого, що ялинка, вона більш така прихотлива, вона дуже мало стоїть в приміщенні після того, як ну, тиждень, саме більше, потім гілки починають осипатися. Сосна, звичайна сосна кримська, набагато більше, може і місяць стояти, кому, може і до майських, кому там потрібно. В залежності від бажання, хто як бажає, скільки тримати ялинку в хаті. Ви сказали, що є скома, тобто землею у горщику, я правильно розумію? Так, є в нас і така такий вид послуг. Так, да, такі послуги, що можуть реалізувати, ну це дуже дорого, самі розумієте, це скомом землі і горщик, сам горщик. Майже, я не знаю, скільки коштує. Тому що чим більше висота і зріст цієї ялинки, то тим більше і горщик треба, і ком землі. Ну, є такі випадки, що звертаються до лісгоспів такі громадяни, які бажають придбати ялинку з комом землі, або в дворі висадити, або в хаті, а потім перенести в двір і висадити після проведення свят новорічних. Ну, наприклад, метрова ялинка з таким комом, скільки буде коштувати? Ну, без горщика, от з цією мішковиною. Від 400 гривень не більше. Від 400 за метр? До метра, так. Да. Більше вже буде більше, самі розумієте. Ялинка в нашій області природі не вирощується, а на насадження ялини не створюється в нашій області, дуже посушливий клімат. Вони застосовуються лише для озеленення міст, селищ, там, приватних будівель і тому подібне. Питання? Скажіть хоча б декілька адрес, де можна буде придбати? Всі лісгоспи. По області. А по Дніпру, я ж кажу, що виїзної торгівлі ми не плануємо. Будемо реалізовувати, ну там свої труднощі є, буде реалізовувати практично лісгосп лише на своїй території. Я вже називав адресу, це Космічна, 35. Ну, є, якщо є бажання, це на Московському лісгоспі, це Петриківському лісгоспі, в самому Кам'янському, то там же, де центральне приміщення лісгоспу. На Московський також саме в Павлограді, Марганці, Верхньодніпровський. Всі лісгоспи у нас будуть реалізовувати ялинки. А коли почнуть? Ну, я бажаю, все залежить від. Ну, вважаю, що якщо все буде нормально, з понеділка вже почнеться реалізація. Тобто з 13-го
грудня? Ну, якщо все за буде, планом, та, якщо буде все нормально, тому що самі розумієте, якщо буде це реалізація, заготівля, реалізація з плантації, вона лімітована. Для цього, щоб заготавлювати і реалізовувати ялинки, з плантації треба отримати ліміти. А скажіть, будь ласка, так, щодо лісгоспів, є така практика кожного року, коли там громадяни, які хочуть піти, просто та її вирубати. Чи бували у вас в минулому році такі випадки? І чи ваші так лісові господарства там якось за цим слідкують? Чи це ж все ж таки завдання поліції? Ну, у нас вже створені рейдові бригади за участю Нацполіції, лісової охорони. Вони постійно рейдують ще з листопада місяця. Ну, я хочу сказати, що таких випадків, ну, один-два випадки буває. В минулому році лише два випадки було. По одної ялинки там люди пішли, там, не знаю, чого це. Бо дуже це, за одну ялинку до 1000 гривень це лише шкода і плюс ще штраф. Яка штраф, нагадаєте? Та близько 500 гривень. Тобто, получається, що одна ялинка стоїть більше 1500, якщо буде таке бажання піти самовільно в ліс і виробити цю ялинку. Тому таких випадків, щоб масово хтось незаконно заготовлював ялинки, практично немає. От я ж кажу, поодинокі випадки в минулому році лише два випадки по одній ялинки люди заготовили, які були створені, на них виписані адмінпротоколи. І я знаю, що зараз ці люди вже поплатили повністю і відшкодували всі збитки, які нанесені були. Скажіть, будь ласка, от в разі, коли ловлять таких людей, скажімо так, чи передбачена кримінальна відповідальність, якщо це, наприклад, масово? Ну, це вже вирішують правоохоронні органи, в залежності від суми шкоди. Там є така градація, яка шкода нанесена лісовому господарству. А ви казали, що попит, на жаль, зменшується? Так. Ну, через, напевно, екологічну тему збереження навколишнього середовища. А скажіть, будь ласка, от такий попит, так, зниження, з чим ви пов'язуєте? Можливо, є ще якісь фактори, окрім коронавірусу, ну, та популярністю штучних ялинок? Я знаю, що, да, крім коронавірусу і до коронавірусу, у нас поступове зниження було обсягу реалізованих ялинок. В порівнянні з минулими роками було колись і 20, і 30 тисяч реалізовували перед новорічну кампанію. Зараз поступово зменшується. Ну, я вважаю, що дійсно, що цю екологічну проблему люди стараються вирішувати за рахунок іскусственних ялинок, іскусственного походження, або якщо хтось на власному подвір'ї. Я знаю, зараз, це, я не знаю, як це сказати, чи модно, чи якось іншим словом, вирощують ялинки, садять ялинки на власному подвір'ї, а потім їх прикрашають і відмічають це новорічне свято ну, якось так в дворі. Тобто ви радите особисто це ж все ж таки придбати ялинку в горщику з землею, аби потім її висадити, це буде екологічно, так? Ну, краще, звісно, придбати, щоб всі агро умови витримати, це краще або на весну, або на осені, щоб вона прижилася, і потім прикрашати, тому що самі розумієте, ну, це маленький стрес у деревини буде, тому що з теплого приміщення виносити там тиждень або два тижні буде стояти в теплому приміщенні, потім виносити і висаджувати на вулицю, це різкий перепад температур. Але вважаючи такі зими, які у нас зараз, то може воно і такого, і не буде такого стресу для деревини. Ще питання?
Скажіть, будь ласка, ви казали про те, що минулого річ було реалізовано 12 тисяч ялинок. І от з точки зору екології, скільки часу потрібно для того, щоб відновити саме, ну, висадити нові, щоб вони виросли? Я вам ще раз повторюю, що ці ялинки вирощують на спеціальних плантаціях, новорічних ялинок, які спочатку заплановано, там не заплановано створення лісів, лісових насаджень. Ні. Ці плантації, коли підходить строк реалізації, вони повинні бути, ну, практично, ну, не за один рік, за два, за три роки повністю реалізуються всі ялинки, потім підготовлюється почва і заново вирощується. У нас так званий, ну, ялинкооборот в лісгоспах. Кожен рік по одному, по два гектара кожен лісгосп створює цих плантацій. Щоб от не було такого розриву, щоб постійно була якась кількість цих ялинок, щоб не було такого розриву, щоб, вибачте, в цьому році у нас ялинок немає, тому що ми такі дурні, що ми не створили, не посадили навесні оцю плантацію, не створили. Тому я ж ще кажу, це спеціальні землі, на яких не заплановано створення лісових насаджень. Це заплановано лише іменно для вирощення ялинок конкретно. Тому і є таке поняття ліміти, отримання лімітів. Тому що якщо в лісах у нас є таке, є лісові культури, там є таке поняття рубки догляду, освітлення, прочищення. Якщо десь якусь там лісовий квиток, ліміти не потрібні, тому що там від переробки, наприклад, зрізали там якусь хворостину, верхушку відрізали і реалізували. Тому що якщо є можливість, чому не реалізувати, не або спалити, або реалізувати. Це ж кошти, гроші на зарплату і тому подібне. Тому я ще раз кажу, запевняю всіх громадян, які вважають, що безвозвратно ці насадження загублюються. Ні, це спеціальні плантації, які і закладувалися лише для однієї цілі – заготовити та реалізувати новорічні ялинки. Все, я вам дуже дякую. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Валерій Величко, перший заступник начальника управління Головного лісничого обласного управління лісового та мисливського господарства. Говорили, коли в Дніпрі запрацюють ялинкові базари, власне, коли лісгоспи відкриються і там можна буде купити ялинку. Наразі її купити можна буде попередньо з понеділка по вулиці Космічній, детальну адресу та інформацію. Дивіться на нашому сайті телеканалу «Відкритого». З вами була Анна Горбенчук. Дякую за увагу.